навіть день старту чергових форматів у Женеві, тристоронніх, двосторонніх з Америкою, Росія зустрічає ударом. Це дуже чітко демонструє, чого Росія хоче і на що вони налаштовані. Було ще майже 400 дронів, загроза ударів не зникає, холодна погода сама по собі приваблює Росію, вони і далі будуть намагатись поставити зиму на службу війні. Тому треба бути і надалі дуже уважними усім нашим воїнам, які захищають небо. Дякую, хлопці, за влучність. Також треба бути максимально активними усім українським дипломатам, які повинні забезпечувати результат у постачанні ракет для ППО. Також міністру оборони. Щойно була нарада у нас з міністром Федоровим. Ми визначили пріоритети і треба, щоб постачання працювало. Буде цими тижнями також значна кількість форматів з нашими партнерами, різні перемовини, різні зустрічі. Ми будемо говорити і про те, що Європа потребує свого виробництва ракет для ППО. Усіх типів ракет, які реально потрібні. Зараз вже є певні кроки, розбудова виробництв, розширення, але швидкість цієї роботи ще недостатня. Обсяги можливого виробництва теж заслуговують на збільшення. Україна ще роки тому говорила про це з Америкою, зокрема про необхідність створити в Європі достатні виробництва ракет, зокрема для патріотів. Були обіцянки ліцензії, але Америка на це зрештою не пішла. Хоча ми пропонували виробництво і в Україні, спільно з партнерами по НАТО в регіоні, з Румунією, з Польщею тощо. Такі рішення, такі виробництва точно змогли би посилити всіх нас, всю Європу. Я впевнений, Європа все ж зможе забезпечити себе необхідними обсягами та силою захисту. Але було би значно краще для всіх, щоб такий результат був досягнутий швидше. Весь день прискорити відновлення. Буде ще сьогодні доповідь делегації після першого раунду перемовин в Женеві. Хлопці точно мають поставити питання щодо цих ударів, питання передусім американській стороні, яка і нам, і Росії пропонувала утриматись від ударів. Україна готова. Нам війна не потрібна. І ми діємо завжди дзеркально. Ми захищаємо свою державу, свою незалежність. Так само ми готові швидко рухатись до достойної угоди про завершення війни. Питання лише до росіян, чого вони хочуть. І також, що будуть наслідки для Росії за те, що шахеди, ракети та фентезійні балачки на історичну тематику для них мають більше значення, ніж реальна дипломатія. Дипломатія і тривалий мир. Ще одне, у всіх цих російських ракетах та дронах, які були застосовані сьогодні, тисячі компонентів, які Росія сама не виробляє. 5 «Іскандерів М» – це щонайменше 75 критичних компонентів неросійського виробництва. 3 ракети Х-101 – це майже 160 компонентів, які Росія не може сама замінити. Кожен шахет – це сотні таких компонентів, які завозяться в Росію з інших країн, і не тільки від китайських компаній, до речі. Ще Європа, Америка, Японія – це не тільки для нас в Україні, але й загалом. Для глобальної безпеки важливо, щоб партнери реально блокували ланцюжки постачання в Росію критичних компонентів для виробництва зброї. І також, щоб самі компанії краще слідкували, куди потрапляють їхні компоненти. Росія без таких зв'язків зі світом нічого не може. Вони не здатні бути сильними в повній ізоляції.